Аліна Рахуба захищає права жінок останні 7 років. Твердить, ті стикаються з сексизмом на роботі, на вулиці та навіть вдома. Каже, для неї 8 березня – це далеко не тюльпани і цукерки, а часто акції протестів та мітинги за рівність. Я б не сказала, що стереотипи мене роздражають, але навіть в моїй професії це дуже видно. Я по спеціалізації юрист і працюю юристом. І об'єктивно, моя професія дуже мускулінна. І якщо так дивитися статистично, на 90% мужчин приходиться 10% жінок. Зараз уже стало більше появляться юристів, тим не менше, юристи жінки по-прежньому працюють менше. І якщо смотреть в розрізі по заробітній платі, мужчинам все одно платять більше, ніж жінкам. Згідно з останніми дослідженнями, в Україні жінки можуть отримувати на третину меншу зарплату, ніж чоловіки, працюючи на тій самій посаді і виконуючи ту саму роботу. До минулого року в Україні існував список з більш ніж 400 професій, заборонених для слабкої статі. Серед них лісоруб, водій метро, пілот літака, водолаз та водій-дальнобійник тощо. Але і у менш екзотичних професіях жінки також часто отримують відмову. Вопрос, как корректно отказать человеку в приеме на работу, это не есть проблема для специалиста. То есть, в конце концов, можно сказать, что извините, вы не подходите. И все. Но для этого нужно, опять же, иметь определенный запас извилин в голове и квалификацию. А то, что у нас происходит, это во многих случаях специалист или начальник, который занимается приемом на работу конкретного специалиста, он настолько хам и дурак, что он просто так и заявляет. Минулого року в Раді навіть ухвалили спеціальну квоту. Згідно з нею, до 40% депутатів мають бути жінками, аби зберегти гендерний баланс у політиці. Зараз нардепок в парламенті вдвічі менше від встановленої норми. В правительстве женщин практически нет. В парламенте их есть, но их там далеко не половина. Но это и то прогресс, раньше было меньше. Что касается европейской практики, то в европейской практике тех стран, на которые мы равняемся, да, то есть западноевропейских стран, гендерные квоты были введены где как, но в общем где-то начиная с 70-х годов. Ще одна проблема – це домашнє насильство. Щороку сотні тисяч українок звертаються до правоохоронців через побиття. І на практиці постраждалим часто нікуди дітись. Адже в нашій країні майже немає тимчасових притулків для жінок і дітей, що пішли від кривдника. Віталій Гарнов, Єгор Коваль, Перший міський.